На Київщині затримали банду чорних трансплантологів. За місяць вони переправляли за кордон у середньому 5 українських громадян. Там у них видаляли внутрішні органи для подальшого продажу. Платили донорам небагато, самі ж заробляли великі гроші. Докладніше Геннадій Вівденко. Операцію співробітники обласної прокуратури, СБУ та поліції готували довго і ретельно. Підозрюваних вдалося затримати одразу в аеропорту Бориспіль, коли організатор прибув на кілька днів до Києва. Посібники саме зустрічали свого ватажка. Вони вишукували осіб, які були в скрутному матеріальному становищі, також осіб, які мали від них залежність певну, і під певним натиском робили їх залежними від того, що вони були змушені віддати частину своїх органів. Безпосереднім організатором є громадянин Туреччини, громадянини України є пособниками. Двоє із затриманих – громадяни Туреччини. Перший проживав на Батьківщині, де й організував збут. Інший – з 94-го року у Києві. Він збирав живий товар. Одна з їхніх українських спільників – 36-річна жінка. Вона сама продала нирку. Потім втягнулася в злочинний бізнес. Схема виглядала так. Донорів набирали переважно через сайти оголошень про роботу. Обіцяли високі заробітки. Потім натомість пропонували продати органи. Тих, хто погодився, везли до Туреччини на операцію. По закінченні справи платили донорам гроші. СБУ називає суми в 15 тисяч доларів. Самі ж підозрювані заробляли на продажу до 100 тисяч. Таких груп, к сожалению, у нас багато. Те, що було виявлено сотрудниками поліції, це часть, верхушка айсберга, як правило, ловлять там максимум 15-20% від общого кількості груп людей, які займаються преступним промислом, трансплантацією там, або обманом людей. Правозахисник Едуард Багіров вважає, що вину трансплантологів довести буде надзвичайно складно. Необхідні слідчі дії безпосередньо на місці вилучення органів. Проте в обласній прокуратурі стверджують, у них достатньо доказів і свідчень. Це дуже складна категорія справ, дійсно, але нами зібрані беззаперечні докази вини цих осіб. Я впевнений в тому, що всі справи ми ці доведемо до логічного завершення, до судового розгляду. Доказів є з лихвою, і всі винні особи однозначно мають і будуть відповідати перед законом. Бізнес на людських життях процвітав від вересня 2015 року. Нині затримані ділки дають свідчення. Їм може загрожувати до 15 років ув'язнення. Олексій Пшемиський, Геннадій Вівденко, Геннадій Анікеєнко. Новини, телеканал «Інтер».